Свято музики у Батурині – як творчий місточок між Чернігівщиною і Сумщиною. На фестиваль-конкурс молодих виконавців імені Андрія Разумовського приїздять не лише учні музичних шкіл Чернігівщини, але й з Глухова та Конотопу – Сумської області. Саме в Глухові народився улюблений син Кирила Разумовського – Андрій. Андрій Разумовський – улюблений син гетьмана Кирила Разумовського. Він єдиний з його 11 дітей, який народився саме в Україні, в місті Глухові, 22 жовтня 1752 року. Саме Батурин та ось цей Батуринський палац за спадком відійшов Андрію Разумовському. І вже, будучи власником Батуринського палацу, у 1808 році визначний композитор Бетховен присвячує свою п'яту симфонію саме Андрію Разумовському. В цьому музичному світі ім'я Андрія Разумовського відоме як визначного мецената та покровителя Моцарта та Бетховена. Андрій Разумовський був останнім власником Батуринського палацу. Не випадково, що саме в цих стінах вже в п'ятий раз провели фестиваль-конкурс його імені. До гетьманської столиці приїхало 42 музично обдаровані дитини. Надзвичайно тішить те, що п'ятий раз згідно вимог нашого конкурсу діти грають обов'язково репертуар віденських класиків Гайдна, Моцарта і Бетховена. Це саме ця трійка, яка входила в круг друзів Андрія Кириловича. Практично всі учасники виконували твори мовою оригіналу. Західноєвропейська класика – складне завдання для юних музикантів. Але вони з ним впорались, кажуть члени журі. За умовами конкурсу другий – обов'язковий твір для виконання українського композитора. З кожним роком все цікавіші і цікавіші твори винаходять і викладачі дітей, і діти. І надзвичайно цікаво звучить українська тема, українські композитори сьогодення на цьому конкурсі. Метри чекають відкриттів. І вони є. З кожним роком якість підготовки учасників зростає. Ми слідкуємо за деякими дітьми. Вони вже от п'ятий рік поспіль на сьогоднішньому ювілейному конкурсі, вони вже п'ятий раз беруть участь, і вони дійсно вже становляться майстрами. Мистецьким вітанням до учасників став виступ від голови журі – народної артистки України Лариси Роговець. Також майстер-клас конкурсантам дали аспіранти Національної музичної академії імені Чайковського. Організатори заходу вірять, що їх діти в майбутньому прославлять Україну і на світових сценах.